Вітаю всіх, хто сьогодні завітав до цієї затишної зали інформаційного виставкового центру музею Майдану, хто приєднався до нас онлайн. Хочу в першу чергу привітати усіх із Днем добровольця. Тих фантастичних, я не побоюсь цього слова, людей, які дають оту пасіонарну енергію нам вистояти, витримати і в цій війні, і в тих війнах, які були раніше. Ви знаєте, ми сьогодні будемо говорити якраз про цей феномен добровольства. Тому що саме, на мою думку, саме добровольці, які от цією своєю самопожертвою, цією своєю любов'ю, вони в усі часи задавали тон і боротьбі, і давали от ту енергію, яка навіть коли боротьба була програна, але вона давала ту іскру, яка з покоління в покоління передавалася далі. Можна згадати сьогодні і героїв Крут, які так само були добровольцями, які так само показали свій героїчний чин, чим надихнули дуже багатьох. Можна згадати, от сьогодні будемо згадувати героїв Карпатської Січі, Карпатської України, сучасних добровольців. Чому 14 березня, чому сьогодні День добровольця, хочу нагадати? Тому що саме 14 березня 2014 року перші 500 добровольців із Майдану пішли на полігон у Нових Петрівцях, пішли тренуватися для того, щоб стати на захист України в російсько-українській війні, яка тоді тільки починалася. От і власне у 17-му році було прийнято цей день вважати Днем добровольця. Також ми сьогодні будемо говорити про феномен Карпатської Січі, Карпатської України. Чому? Тому що, бачите, так збіглися ці дві дати. 15 березня 39-го року у Хусті була проголошена Карпатська Україна. Взагалі, тоді ситуація була так само дуже напружена. Тоді вся Європа була в передчутті Другої світової війни, всі іще боялися, всі ще сподівалися, що можна якось відкупитися від Німеччини. Уже відбувся аншлюз Австрії, уже були анексовані Судети. От і в такій ситуації, коли вся Європа тако на задніх лапках стояла перед гітлерівською Німеччиною і її сателітами, саме Карпатська Україна, саме наші вояки Карпатської Січі вирішили дати збройний опір. От, ви знаєте, їх можна було вважати приреченими. Справді, спротив, сама така відкрита війна тривала кілька днів, але протистояння потім переросло у партизанську війну, і оцей досвід він послужив так само прикладом для бійців УПА. І далі ота іскра, яка розгорілася тоді в Карпатській Україні, вона дала приклад боротьби ще на довгі роки. Я хочу зараз почати нашу зустріч саме із ролика про Карпатську Україну, яку до 80-річчя цієї події підготував Український інститут національної пам'яті. 1939 рік. Європа в передчутті Другої світової війни. Німеччина та її сателіти шматком за шматком ділять Європу. Упала Австрія. Анексовано чеські Судети. Частину Закарпаття забрала Угорщина. У цих умовах постає Карпатська Україна і першою в Європі кидає виклик нацизму, піднявши зброю проти союзника Гітлера Гордійської Угорщини. Сили були не у боях за свободу краю полягло 1500 січовиків. Але про Карпатську Україну говорить вся Європа. Ця боротьба об'єднала Україну. Сотні галичан, волинян і наддніпрянців прийшли січовикам на допомогу.
іскра свободи, запалена в пусті, розгорілася вогнем боротьби за віру, єдину, соборну Україну. Ця боротьба триває досі, і ми переможемо. Ви знаєте, для того, щоб краще зрозуміти, що відбувається зараз, треба дуже добре знати історію, тому що дуже багато чого у нас повторюється. І от ми подивилися ролик, але я хочу, щоб ми глибше поговорили про феномен Карпатської України, про феномен Карпатської Січі, як парамілітарного спочатку такого угруповання, а потім як, яке покликання, клало основу регулярним силам. От, і я хочу запросити до слова кандидата історичних наук, лейтенанта, офіцера відділу історії воєнної політики України Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України, науковця, упорядника видання літопису ПА Олександра Пагірю, до речі, одного з найкращих дослідників історії саме Карпатської України. Шановні друзі, для мене честь виступати в цей день, День українського добровольця, присвячено такій, ну, не круглій річниці, а тим не менше, умови широкомасштабної агресії Росії, відзначення будь-якої річниці нашої історії. Воно показує, що наша боротьба має довговічну традицію. І один з етапів нашого військового будівництва, державного будівництва, був присвячений якраз відбувся 38-39 роках напередодні Другої світової війни. Я почну з ширшого контексту про роль українського питання. Насправді, Карпатська Україна виникає в умовах, коли в Європі Гітлер фактично анексує без жодного пострілу, без жодного збройного спротиву, анексує суверенні держави. Він перекроює кордони у Східній Європі і, власне, в цих умовах відбувається трансформація Чехословацької республіки, яка була змушена під тиском західних союзників віддати території Судетів, де проживали німці. В умовах в міжвоєнний період українське питання було найбільшим невирішеним національним питанням у Європі. Найбільша нація в Європі не мала своєї державності. Це одне з нерозв'язаних питань після за підсумками Першої світової війни. І українське питання впливало на принаймні 4 країни, які мали в своєму складі українські землі. Це безпосередньо Радянський Союз, це Друга Річ Посполита, це Чехословаччина та Румунія. І українське питання, як міна уповільненої дії, вона могла підірвати ці країни. І, власне, такий момент відбувся в 38-39 роках, коли в умовах уже анексії частини території Чехословаччини, Судетів, формується автономія Підкарпатської Русі, яка потім отримує назву Карпатська Україна. І на цьому західному фронтирі, на цьому західному пограниччі виникає український Піемонт. Карпатська Україна стає таким певним магнітом, який притягує до себе українців зі всього світу, який дає образ, так би мовити, образ великої країни і дає шанс на відродження української державності. І в цих умовах, в умовах мілітаризації країн, наростання загрози війни, відбувається також мілітаризація українського життя. І в цих умовах, на цьому пограничі виникає Карпатська Січ. Як ми знаємо, Запорізька Січ виникла на фронтирі, так само Карпатська Січ виникла на фронтирі вже західному. Ми знаємо Карпатську Січ як парамілітарну організацію, яка відбулася як фактично армія одноденної республіки. Одноденна республіка – це термін, який вперше вжив британський журналіст Майкл Вінч, який був свідком цих подій, він перебував в Хусті. Він написав, власне, спогади про ці події, назвавши її одноденною республікою. І, власне, ця назва закріпилася в уявленні багатьох як одноденна республіка, але насправді вона не була одноденною республікою, оскільки державне і військове будівництво Карпатської України відбувалося з моменту проголошення автономії, що сталося 11 жовтня 38-го року. Тобто маємо приблизно 5-4,5 місяців, протягом якого відбувалася розбудова державного чи протодержавного життя, розвивалося українське національно-культурне життя, формувалися, власне, військові структури, парамілітарні структури, які стали основою в подальшому Збройних сил Карпатської України у відсічі
збройній агресії з боку Угорщини. Якщо говорити про предтечу, так, про передумови створення Карпатської Січі, вона не виникла на пустому ґрунті, вона спиралася на діяльність культурно-просвітніх та спортивних скаутських організацій міжвоєнного періоду. І треба сказати, що демократична Чехословаччина дала дуже сприятливі умови для розвитку українського життя. Дійсно, цей міжвоєнний період, за спогадами місцевих жителів, став такою золотою добою. І ми бачимо розквіт дійсно українського національного життя. І Запорізька Січ, історія українських козаків мала особливу роль в створенні такого певного міфу славних козаків, такого втраченого раю, так би мовити, і організації Пласт, Січ. Вони намагалися відтворити ці традиції Запорізької Січі уже у формі спортивного товариства, фізкультурного товариства Січ. Ми бачимо зараз на екрані фотографії січовиків, які марширували, зокрема, в 35-му році у Празі. Це міст на День Святого Вацлава, 35-й рік, на чолі з кошовим Дмитром Климпушем, який в 38-му році став на чолі Карпатської Січі. І якраз цей період також Підкарпатська Русь, вона була осідком багатьох українських іммігрантів, які втекли з Радянського Союзу, з території України, окупованої більшовиками. Вони втекли в демократичну Чехословаччину, де створили різні організації, вищі навчальні заклади, і багато з них зайняли посади вчителів, дрібних чиновників на території Підкарпатської Русі, і, власне, вони стали тим локомотивом, тими агентами національного відродження в Карпатській Україні, які, власне, спричинилися до вибуху цього феномену в 38-39 роках. Наступний, будь ласка, слайд. Трішки поговоримо про міжнародну воєнно-політичну обстановку напередодні тих подій, як вже згадала Наталія, аншлюз Австрії. Фактично на очах всієї Європи зникає з карти Європи ціла суверенна держава. Західні демократії фактично визнають цей статус-кво. І ми бачимо, що проводиться референдум, який узаконює, так би мовити, цей акт воз'єднання. Дуже багато аналогій проводилося ще в 2014 році з анексією Криму. Відповідно, ми бачимо дуже багато таких паралелей історичних, але історичні паралелі часом вводять в оману. Тому треба бути з ними обережним. Але факт був той, що на той момент західні демократії, ми говоримо, в першу чергу, про Велику Британію і Францію, оскільки Сполучені Штати Америки ще не були долучені активно до життя в Європі, вони сповідали ізоляціоністську політику. Відповідно, ці дві демократії не були готові воювати з Гітлером, і вони йшли на поступки за рахунок інших держав в Східній Європі, які вважалися не є життєвими, не складали якби життєвий інтерес цих держав, вони не мали якогось стратегічного значення для них, як їм вважалося, і вони вважали, що вони можуть пожертвувати територіями якихось держав з метою, щоб задовольнити апетити Гітлера на воз'єднання німців в одній державі. І це була ключова помилка недооцінки противника з боку західної демократії, які вважали, що, ну, напевно, треба дати просто Гітлеру можливість власне, воз'єднати всіх німців, які були багато дійсно несправедливості порожені Версальським мирним договором, і, власне, на цьому вся його агресія зупиниться. Але, насправді, ця хоч чехословацька криза і її завершення вже в березні 39-го року показали, що, насправді, ціллю Гітлера було не воз'єднання німців, а ціллю Гітлера було світове панування. І вже в березні відбулася кардинальна зміна політики, але до того моменту, як Франція, так і Британія проводили політику умиротворення агресора. Цей досвід, цей урок, ми сподівалися, виніс весь світ, але ми побачили напередодні широкомасштабного вторгнення, що фактично рецидиви політики умиротворення проводилися, ну, практично тими самими країнами щодо путінської Росії. У вересні місяці відбувається загострення обстановки, і Гітлер фактично висуває вимоги щодо передачі Судетської області, і під тиском західних країн, спочатку західні країни висувають ультиматум чехословацькому уряду, і врешті-решт
До речі, Прага відмовилася цього ультиматуму, вона просила мобілізацію в країні, тобто була рішуча, була рішучість чеського суспільства дати спротив агресії. Однак, розуміючи, що у Чехословаччини не буде шансів самостійно відбити цю агресію, хоча доволі є багато дискусій серед істориків, чи дійсно так воно було, оскільки чехословацька армія була одною з найпотужніших в тогочасній Європі, вона мала дуже потужний військово-промисловий комплекс, одномільйонну армію, сучасно озброєну, мали середні танки, літаки, авіацію. Але були великі коливання, чи їх підтримує західні країни, зокрема Радянський Союз. І в умовах цієї невизначеності була проведена сумнозвісна Мюнхенська конференція 29-30 вересня, яка завершилася передачею території, прикордонної території Богемії, те, що називається Судети, з 3,5 мільйонами судетських німців. І вважалося на цьому, що Гітлер пообіцяв, до речі, Чемберлену, що на цьому його вимоги закінчаться і він заспокоїться. І Чемберлен радісно приїхав в Лондон, сказав, що він привіз мир для цілого покоління. Справді, це була помилка, за якою потім Великій Британії довелося розплачуватися. Але поряд з цим ми бачимо карту, ми бачимо, що окрім німецьких територій, німецьких заселених німецьким населенням, були також претензії до Чехословаччини, висунуті з боку Польщі та Угорщини. Цей аспект менш відомий в, скажімо так, в суспільній в колективній пам'яті про ці події, але насправді як Польща, так і Угорщина були співучасниками цього злочину по розшматуванні Чехословаччини. Власне, першими скористалися поляки, які 30 вересня передали ультиматум празькому уряду, який вимагав передачі Тєщинської Сілезії, території, за яка велась боротьба ще в 19-20 роках, і Прага була змушена погодитись на ці умови, відповідно, бачите на цій фотографії, це вступ польських військ, угруповання Борнатовського було сформовано для зайняття окупації Тєщинської Сілезії. Хортийська Угорщина поступила іншим шляхом, вона пішла шляхом переговорів, і 9-13 жовтня відбулися переговори в Комарно, які не призвели до жодних результатів. І після певних міжнародних консультацій Італія виступила з ініціативою провести арбітраж міжнародний. І 2 листопада 38-го року був проведений Віденський арбітраж, перший Віденський арбітраж, який віддав Угорщині території на півдні Словаччини, а також на півдні Підкарпатської Росії, Карпатської України з трьома ключовими містами – Ужгород, Мукачево, Берегом. Власне, це от на цій обрізаній, так би мовити, території з листопада місяця почала творитися Карпатська Україна. Перший уряд, щоправда, очолив 11 жовтня 38 року прихильник угорського напрямку, який був формально русофілом, але насправді був мадярофілом, тобто він орієнтувався на Угорщину, Андрій Бродій. Він очолив перший уряд, але за три тижні праський уряд викрив його в зраді і арештував. І 26 жовтня, відповідно, уряд очолив видатний український діяч, священник Гостин Волошин. Це сталося 26 жовтня 38 року. Але не встиг уряд приступити до свого функціонування, як він зазнав великого удару. Власне, Віденський арбітраж відібрав в Карпатській Україні три основні ключові міста, в яких творилося культурне життя, які були також основами, також базами політичних організацій. Відповідно, уряд Карпатської України змушений був евакуюватися до провінційного містечка Хуст. Це містечко, бачимо вступ угорської армії в Мукачево, перепрошую, це Кошице, це вже зустріч угорських військ на Бериївщині, а це угорські війська на Мукачевському замку, власне, після вступу в місто 10 листопада. Це була остання дата для евакуації чехословацької адміністрації, військ. Ось це є шикування угорських військ на замку в Мукачеві. Це їхній парад Мукачеві на центральній вулиці. Отже, наступний, будь ласка. Відповідно, в цих умовах, коли відбувся переїзд уряду, відбувається формування самої Карпатської Січі.
Передумовою для створення передтечею, окрім згаданих організацій, які я зазначив, це Січ Пласт, була також організація українських націоналістів, яка в той час активізувалася, зокрема, в цьому регіоні. І 3-4 вересня 38-го року члени ОУН на Закарпатті створили першу організацію Українську народну оборону, яка була такою, так би мовити, генезою, так би мовити, перед організацією до створення Карпатської Січі. А сама Карпатська Січ постала 9 листопада в Хусті на установчих зборах, які ініціювали пластуни. І перший такий пластунський відділ був сформований для евакуації майна уряду Карпатської України, і, власне, пластуни ініціювали перед урядом створення загальнокраєвої парамілітарної організації. З чим було пов'язано створення цієї організації? Ну, треба зазначити, що в умовах, коли відбувся вже Віденський арбітраж, Угорщина, але також Польща, не полишала спроб, щоб, власне, заграбати цю територію. Угорщина прагнула відновити свій тисячолітній кордон, як вона називала, тобто по Карпатському перевалу, а поляки мали воєнно-стратегічні інтереси щодо цього краю. Вони фактично бажали, що саме в Карпатській Україні має зійтися кордон між Угорщиною та Польщею, яке має стати підмурівком Третьої Європи. Це такий дуже амбітний план міністра закордонних справ Польщі Юзефа Бека, який був спрямований на створення свого поясу впливу, так би мовити, сфери впливу між Радянським Союзом і нацистською Німеччиною. І, власне, на Закарпатті сходилися до купи інтереси ключових геополітичних гравців, і поляки вважали, що саме в цьому регіоні, на цьому фронтирі має бутися створення цього спільного кордону польсько-угорського, який стане таким основою для створення Третьої Європи. Власне, постає Карпатська Січ для відсічі, для допомоги чехословацькій армії в проведенні оборонних операцій з відбиття нападів диверсійно-терористичних груп. Це фактично такий прообраз гібридної війни, яку Російська Федерація реалізовувала проти України з 2014 року по 2022 рік. Фактично в умовах, коли не існувало стану війни, через територію Карпатської України закидалися диверсійно-терористичні групи, які здійснювали підрив лінії комунікації, залізниці і так далі. І чехословацька влада потребувала певної допомоги для відбиття цих нападів. І Карпатська Січ первинним її завданням стало, власне, організація допомоги в відсічі цим нападам. Ми бачимо тут це з'їзд Карпатської Січі вже 19 лютого 39-го року. Я коротко розкажу про організаційні встановлення Січі. Отже, відбулося два такі з'їзди великі. Це 4 грудня 38-го року і 19 лютого 39-го року, який зафіксував цей розвиток Січі за буквально пару місяців. Якщо 4 грудня відбувалися фактично з'їзд кілька керівників кошових отаманів, які фактично були приведені до присяги, там близько кількох десятків осіб, то на 19 лютого 39-го року вже чисельність Карпатської Січі становила 13,5-15 тисяч осіб. З них 3 тисячі жінок, про яких я детальніше поговорю пізніше. Формується організаційна структура по округах, 9 округів, створюється головна команда Карпатської Січі, яку очолив головний командант Дмитро Климпуш, і місцеві керівники Степан Росоха, Іван Роман та Іван Рогач стали членами головної команди. Окрім цього, була створена рада, це формальна структура, неформальна це була фактично військовий штаб, який з січня місяця 39-го року очолив полковник Михайло Колодзінський, Гузар, Кум та інші псевдо, які він використовував. Власне, полковник Гузар, створення регулярної української армії було мрією його професійного життя. Це був один з кращих українських воєнних теоретиків міжвоєнної доби. Він захоплювався творами Клаузевіца, іншими постатями воєнно-теоретичної думки і побачив шанс для, власне, створення цієї української армії саме в Карпатах. Треба сказати, що
Отже, ще на першому з'їзді 4 грудня було означено такі чотири етапи в розбудові Карпатської Січі. Перше – це мало бути залучення реєстрація членів. Друге – це формування організаційної структури, фінансової, господарської бази, зв'язку. Третє – це військовий вишкіл. І четверте – це реалізація завдань ОНОКС. До реалізації завдань фактично йшлося про виконання функцій з оборони держави. І до 19 лютого 1939 року фактично Карпатська Січ пройшла етапи становлення організаційного, формування своєї структури, командного складу і вийшла на етап уже вишколу. Але для повноцінного вишколу, наступний, будь ласка, слайд, їй не вистачало озброєння. Коротко зупинюсь на певному феномені, який виник в умовах 1938-1939 року, це формування жіночої Січі. До середини лютого 1939 року Карпатська Січ мала у своєму складі близько 3 тисяч дівчат і жінок, які були організовані спеціальні загони, які формували цю жіночу Січ на чолі з Стефанією Тисовською та Марією Хіменець. Це були місцеві вчительки, активістки, які, власне, очолили жіночу Січ. Це було один з небагатьох прикладів активного залучення жінок в той час до парамілітарних організацій в Європі. Є такий термін, чи це відбулася фемінізація армії, чи мілітаризація жіночого руху, да? Тобто є дискусія. На той час гендерний порядок не дозволяв жінкам займати вищі там посади, тому роль жінки в Карпатській Січі була зведена, треба визнати, до другорядних допоміжних функцій. Це переважно розвідка, медична служба, це зв'язок та громадська робота. Треба сказати, що Карпатська Січ виконувала дуже велику роботу по громадсько-політичного характеру для мобілізації суспільства, населення Карпатської України, для підтримки уряду, проведення виборів і так далі. І в умовах уже бойових дій жіноча Січ також відіграла свою роль в наданні медичної допомоги для поранених бійців Карпатської Січі. Прошу, будь ласка, наступний. Якщо говорити про уніформу, тут ми бачимо на ваших екранах, це вже реконструкція уніформи Карпатського Січовика, це кулеметник, це ми бачимо старшину Карпатської Січі, ми бачимо, що уніформа Карпатської Січі поєднала елементи пластунського мундиру, одностроїв армії УНР Української Галицької армії, але поряд з цим розробили свій унікальний однострій, який відрізнявся і став такою певною візитівкою часу. Елегантна уніформа з мазепинкою, яка мала свою особливість, з шкіряним ременем. На жаль, не всі січовики мали можливість отримати уніформу. Була така елітна підрозділ Хусті, який, так би мовити, в парадах брав участь, в маніфестаціях. А в районах, округах так званих тодішніх, використовувалися тільки окремі елементи військової уніформи. Це було або мазепинка, або кітель в окремих ситуаціях. Відповідно, повноцінно забезпечити уніформою не вдалося. Ми бачимо проекти відзнак в Карпатській Січі, які розроблялися за проектом, який зберігся в архіві. Однак, якщо подивимося на фотографії, то він цей проект не відповідає реаліям. Отже, можемо припустити, що в умовах часу, реального часу, відбулася певна видозміна цього уніформи. В документах також можна знайти розробки відзнак для генералів. Тобто можемо зрозуміти, що Карпатська Січ розглядалася як зародок майбутньої регулярної армії, як майбутніх збройних сил Карпатської України. І, відповідно, для повноцінного розвитку і розбудови Карпатської Січі передбачалося також існування власне своїх генералів. В той час українська еміграція могла запропонувати кілька таких кандидатур, і деякі з цих генералів приїздили в Карпатську Україну, зокрема Корманович до 19 лютого 39 року. І були такі розробки. Наступний, будь ласка. Якщо говорити про... Тут я згадаю трішки про гібридну війну, трошки аспекти, які пов'язані з своєю диверсійною працею. Бачимо тут елементи, які нагадують нам 14 і 22 роки. Це інформаційна війна, це диверсійні групи,
сформовані з військовослужбовців, які не то в відпустці, не то загубилися, які переходять кордон, які нападають на пости жандармерії, які на цій карті можете побачити основні реал гібридної війни Польщі та Угорщини. Відповідно, з півдня цю операцію здійснила Угорщина, з півночі Польща. В польській документах вона проходила як операція «Лом». В угорських документах не було особливої назви, але ці дві операції, вони координувалися тісно. Відповідно, метою було задушити Карпатську Україну, використовуючи елементи, повторюю, інформаційної війни, диверсійних операцій, економічної блокади, дипломатичного тиску. От, і все це, оці всі невоєнні або мікс змішування воєнних і невоєнних засобів і сил мали за свою ціллю, власне, задушити Карпатську Україну. Це їм не вдалося. Власне, завдяки організації Карпатської Січі, яка виступила спільно з чехословацькими прикордонниками жандармерією для відсічі цим нападам. Отже, на півночі Карпатської України були створені гарнізони Карпатської Січі, які протягом листопада грудня 38-го року спільно з чехами організовували засідки, бойові зіткнення, проводили оборонні дії щодо відбиття цих нападів. І це був перший такий досвід, бойовий досвід карпатських чоловіків. Вони також отримали зброю від чехословацьких військ, яка поповнила їхній арсенал. І тут треба відзначити саме той аспект, заради чого ми тут зібралися, це феномен добровольства, так, волонтерства. Карпатська Січ дійсно була добровольчою організацією, одної з багатьох, які існували в 20 столітті. І вона вібрала в себе представників різних українських прошарків, це від інтелігенції, робітників, гімназистів, селян. Але також був великий прошарок, зокрема, офіцерів, колишніх військових, армії УНР, Української Галицької армії, але також молодих українських націоналістів, які прибули з території Галичини. І тут маємо цікавий, унікальний феномен, коли в умовах п'ятимісячного існування Карпатської України через кордон переходять масово сотні добровольців з Галичини, які бачать в Карпатській Січі такий прообраз легіону січових стрільців. Тобто вони вважають, що це є таке ядро, на основі якого буде створена регулярна українська армія, і, власне, з Карпатської України почнеться відродження Великої України. Тому за період існування Карпатської України близько 2000 осіб перейшло з Галичини переважно, але також з Буковини, Волині, і вони поповнили склад Карпатської Січі. Але при цьому хочу наголосити, що існує міф, що Карпатська Січ була таким галицьким утворенням. Насправді, співвідношення місцевих та, так би мовити, приїжджих чи з позамежних краю становило приблизно 7 до 1 або 10 до 1. Тобто перевага була на боці місцевого населення, і тому Карпатська Січ була саме продуктом місцевої української інтелігенції на Закарпатті, яка витворила цей феномен Карпатської Січі. Тут ми бачимо елементи спорядження, також вибухівки, які використовували польські диверсанти на проведенні нападів на Карпатську Україну. Це, власне, знешкоджені диверсанти. Це затриманий диверсант польський карпатськими січовиками. Це, власне, результат їхніх диверсійних дій. Наступний, будь ласка. Коротко про вишкіл. За період існування Карпатської Січі вдалося провести певний первинний вишкіл, військовий, бойовий. Однак перешкодою для повноцінного вишколу підготовки особового складу була відсутність зброї. І цю проблему не вдалося вирішити до початку повномасштабного вторгнення угорської армії, яка почалася 14 березня 39-го року. І одним з таких спроб озброїтися була, власне, викрадення зброї з складів чехословацької жандармерії та армії. Відомо про кілька таких спроб викрадення зброї. Власне, для унівців, які домінували в військовому штабі Карпатської Січі, це не була якась особлива тактика. Вони діяли в умовах підпілля в Польщі подібними методами, тому були кілька спроб викрадення зброї, яка ускладнювала відносини між праським урядом та урядом Августина Волошина. І в результаті найбільше таке спроба викрадення зброї або отримання зброї з боку чехословацьких складів, вона призвела до великого зіткнення, збройного зіткнення між чехословацькими військами та карпатськими січовиками напередодні угорського вторгнення.
На екрані ви бачите карту, яку мені вдалося реконструювати спільно з картографом Дмитром Вортманом, яка описує, власне, стосується бойового зіткнення між чехословацькими військами та карпатськими січовиками в Хусті в ніч з 13 на 14 березня. Вона була пов'язана з як воєнно-політичною обстановкою навколо Чехословаччини, так і ситуацією, яка існувала в регіоні, напруженням, яке було між чехами та карпатськими українцями. І, власне, в результаті цієї сутички, яка відбувалася на вулицях Хуста, з застосуванням танків, артилерії, карпатські січовики втратили близько 100 осіб вбитими, і десятки чеських вояків поплатилися за це зіткнення також своїм життям. Результатом цього зіткнення було послаблення фактично двох сторін напередодні угорського вторгнення, тому багато хто говорить про певну провокацію, але ця провокація виникла не на пустому місці. Чи бачимо результати бойового зіткнення 13-14 березня, це, власне, осідок або штаб-квартира Карпатської Січі, власне, головної команди, яка була обстріляна чехословацькими військами. Головним антигероєм цієї драми був генерал Пирхала, Лев Пирхала, якого Прага призначила міністром уряду Карпатської України проти волі самого уряду, який, власне, командував чехословацькими військами на території Закарпаття і який проводив цю операцію з фактично нейтралізації або ліквідації Карпатської Січі. Ось його фотографія. І в цьому конфлікті упав жертвою один американець. Петро Лисюк, старший син Каленика Лисюка. Це, ну, він був американцем українського походження, який приїхав разом з батьком, власне, фільмувати, документувати історичні події в Карпатській Україні. Петро Лисюк був тим, хто, ну, він був оператором фільму, відомого фільму «Трагедія Карпатської України», який показувався під час Другої світової війни, після війни в Північній Америці. Унікальна хроніка того часу, теж елементами постановки, але Петро Лисюк, власне, загинув 14 березня від рук чехів. Це ми бачимо з книги Майкла Вінча, як січовики організовували барикади, власне, в січовій гостиниці. Це їхній головний штаб-квартирі. Це вже бачимо прихід угорської армії на фоні обстріляної головної команди Карпатської Січі в Хусті. Бачимо, які результати цього бойового зіткнення. Наступний, будь ласка. Тепер, власне, перейдемо до повномасштабного угорського вторгнення. Почну з того, що 14 березня почалася другий, так би мовити, етап з розчленування Чехословаччини та її окупації нацистською Німеччиною та її союзниками. Першим актом цієї драми стало проголошення незалежності Словаччини. Це відбулося фактично на вимогу Гітлера 14 березня до 12 годині десь 5 хвилин. Словацький Сойм проголосив незалежність Словаччини, і в цих умовах Карпатська Україна втратила, так би мовити, територіальний зв'язок з основними чеськими землями. Відповідно, 14 березня 39 року уряд Карпатської України своїм рішенням проголошує незалежність Карпатської України. А 15 березня відбувається Сойм Карпатської України, на якому ухвалюються два конституційні закони, які проголошують Карпатську Україну незалежною державою на чолі з президентом, якого обирають на цьому сесії Сойму Аустином Волошина президентом Карпатської України. Затверджуються її атрибути, символи, державні символи, які є відповідні нашим символам, з одним тільки додатком, це місцевий герб. Ось, і фактично в умовах розпаду Чехословаччини Карпатська Україна проголошує свою незалежність. Ця держава не отримала міжнародного визнання, попри апеляції до різних країн, в тому числі до Німеччини, але також до західних країн, до Румунії, до Югославії. І врешті-решт уряд був змушений евакуюватися з Хуста 16 березня. Але військове крило не вирішило просто примиритися з ситуацією. Відповідно, в умовах, коли 14 березня, Словаччина проголошує незалежність, вранці 14 березня угорська армія розпочинає широкомасштабне вторгнення території Карпатської України.
Власне, воно починається на трьох напрямках. На Ужгород, з Ужгорода на Мукачево і на Берегу. Угорське угруповання нараховувало близько 10 тисяч осіб на початку вторгнення і до кінця вторгнення зросло до 40 тисяч осіб. В той час, як з українського боку їм протистояло близько 2-3 тисяч переважно добровольців, погано озброєних. В умовах, коли починається це вторгнення, уряд Карпатської України приймає рішення про початок відсічі агресії. Зафіксовано рішення саме уряду про те, що треба організувати цей збройний спротив. І відповідно 15 березня проголошується створення Збройних сил Карпатської України під назвою «Національна оборона Карпатської України». Це не є ідентичною Карпатській Січі, але Карпатська Січ стала фактично ядром, основою для формування національної оборони Карпатської України. Але поряд з карпатськими січовиками до складу Збройних сил Карпатської України стали також добровольці, які не були в складі Карпатської Січі, пластуни, які мали свою, так би мовити, організаційну структуру, але вони долучилися до збройного спротиву. Відповідно, очолив національну оборону Карпатської України полковник армії УНР Сергій Єфремов. Був створений генеральний штаб на чолі з Михайлом Колодзінським в складі 11 осіб. І, власне, цей генеральний штаб приступив до організації планування оборони. В дуже складних обставинах, коли вже фактично угорська армія перебувала на території суверенної Карпатської України, в той час чехословацькі війська ще здійснювали збройний спротив тактично. Вони прикривали фактично свої шляхи відступу в Польщу, Румунію та Словаччину, а стратегічно оборону здійснювали, власне, національна оборона Карпатської України. З 15 березня оборона краю перейшла повністю до рук карпатських січовиків, тобто чехи фактично з 15 березня вже або не приймали участь, або епізодично брали участь в збройній боротьбі. І ми бачимо це плакат, який ілюструє власне угорське вторгнення. Угорські солдати, які вже в хусті, але перед тим, як угорці йшли до хуста, вони зіткнулися з відчайдушним спротивом українських добровольців, а також січовиків на підступах до хуста. І найбільший бій відбувся на Красному полі. Це буквально на підступах до столиці Карпатської України. Основний бій відбувся 16 березня. Оборона Севлюша, який був перед Красним полем, та інших населених пунктів дозволила власне провести Сойм Карпатської України, який проголосив незалежність, і здійснити перші кроки щодо формування оборони. Ми бачимо, що в мемуарах і в літературі багато хто порівнював цей бій з боєм під Крутами. Власне, тут є багато аналогій: неозброєні або погано озброєні семінаристи, ненавчені, виступили в бій за свободу. Але поряд з цим треба зазначити, що там також були присутні професійні військові, так зокрема і чехословацькі офіцери закарпатського походження, так само і колишні вояки армії УНР та Української Галицької армії. На тактичному рівні ми бачимо присутність цих офіцерів, які командували бойовими одиницями, сотнями, які стримували наступ противника. Але 16 березня, в 4-й годині після обіду, угорська армія війшла в хуст і фактично столиця була захоплена. Це ми бачимо повідомлення в газеті New York Times, одне з таких сенсаційних повідомлень про боротьбу в Карпатській Україні. Його написала Агара Маккормік. Це перша жінка, яка отримала Пулітцерівську премію в сфері журналістики. Вона була свідком цих подій, вона евакуйовувала через Севлюш в Будапешт. І вона написала про ці бої в Карпатській Україні. Це було сенсацією для західної преси. В той час, як німецькі війська 15 березня вступили в Богемію та Моравію, без жодного пострілу, чехословацька армія, одна з найбільш модерних, найбільш боєздатних армій тогочасної Європи, капітулювала. А в той час погано озброєні січовики, ненавчені семінаристи, добровольці вступають в бій з угорським агресором. Тобто це було дійсно щось таке дивовижне. В час, коли країна одна за одною падали перед Гітлером, західні країни умиротворювали його в всілякий спосіб, карпатські українці, попри заклики їх скласти зброю, змиритися, так би мовити, з долею, вони вирішили вступити в бій.
І, як описував потім в мемуарах полковник Сергій Єфремов, він розумів відчайдушність своєї ситуації, але це було свідоме рішення його, як командира, і також свідоме рішення тих людей, які взяли до рук зброю, дати відсіч, ну, спробувати дати відсіч агресору. І ця боротьба була, мала більше символічне значення. Вона була такою маніфестацією українських прагнень до свободи, до існування своєї державності. Але бачимо теж, що інформація про ці події облетіла світову пресу. Це «Ле Фігаро», французька газета, яка повідомляла про бої в Карпатській Україні. Це ми бачимо евакуацію карпатських чоловіків з Валяви. Тут на цій мапі можете побачити власне основні напрямки, операційні напрямки угорського наступу, Ужгород, Мукачево, Берегово і основні місця спротиву. Ну, власне, не було одної лінії оборони, не було, так би мовити, лінії фронту, були окремі вогнища спротиву, які виникли. Фактично, Карпатська Україна була окупована 18 березня, коли угорські війська вийшли на всі карпатські перевали. Ужгородський, Яблунецький та Верецький перевали. Там були влаштовані урочисті заходи за участю польських та угорських військ. Вони вітали один одного з відновленням тисячолітнього кордону. Власне, це було таке святкування напередодні початку Великої війни, яка, власне, поглинула саму Польщу. Поляки були достатньо короткозорі в своїх розрахунках. І в умовах оцього братання відбувається здійснення воєнних злочинів. Це вбивство полонених. Фактично, на той час діяли основні конвенції, які по захисту прав військовополонених. І угорські війська, так і польські підрозділи не рахувалися з правами карпатських чоловіків як військовополонених, як комбатантів. Хоча за всіма ознаками міжнародного гуманітарного права вони мали таке право, щоб до них ставилися відповідно до комбатантів. В цих умовах відбуваються воєнні злочини, це розстріли захоплених в полон карпатських чоловіків. Ми знаємо про принаймні три місця – на Верецькому перевалі, на Яблунецькому перевалі та на Ужгородському перевалі. Ну, так символічно співпало, там, де відбулося братання, відбувалися ці акти передачі полонених польського громадянства, це були переважно галичани, яких за багатьма свідченнями розстрілювали поляки. От я знайшов в цьому підтвердження в польських архівах, поки не буду розкривати всю таємницю в умовах війни, але підтверджено причетність польських військових, зокрема Корпусу охорони пограниччя, до здійснення цих воєнних злочинів. Якщо це, власне, бій на Красному полі, ми реконструювали карту цього бою. Це вперше взагалі, ця карта була представлена на виставці, яку ми готували спільно з Українським інститутом національної пам'яті до 80-ї річниці в 19-му році. І наприкінці зроблю кілька фінальних ремарок, зауважень. Отже, це, до речі, інфографіка, яку ми теж спільно готували. Перше, що я хочу сказати, що досвід 38-39 року показує, наскільки світ є короткозорим в оцінці загроз, воєнної загрози. Ми бачимо, що в 38-39 роках світ недооцінив загрозу з боку Гітлера. Так само, як в 22-му році світ недооцінив загрозу з боку Путіна, точніше, в 14-му році недооцінив. 22-й рік – це логічний підсумок рішень та подій 14-го року. Карпатська Січ стала таким етапом, важливим етапом військового будівництва, яка поєднала фактично традиції Української революції 17-21 років з новим етапом української визвольної боротьби, який почався з періоду Другої світової війни, пов'язаний з організацією українських націоналістів та Української повстанської армії. Карпатська Січ такою була проміжною ланкою. Тут були фактично як офіцери армії УНР та УГА, так само і майбутні старшини Української повстанської армії. Фактично Карпатська Січ стала таким полігоном для майбутніх українських повстанців, зокрема, Роман Шухевич брав безпосередню участь як старшина з особливих доручень, поручник Борис Щука, його псевдонім був, власне, головний командир УПА, пройшов свій бойовий вишкіл і отримав перший військовий досвід в українське формування саме в Карпатській Україні.
Ми бачимо, що українське питання залишалося найбільш невирішеним питанням між Європі, і Карпатська Україна це просто продемонструвала. В тих умовах Україна не мала міжнародної підтримки. Але що тоді, що зараз Україна демонструє свою рішучість до відсічі агресії? І основою цього відсічі стали саме українські добровольці, як в 38-39 роках, так і сьогодні. Дякую за увагу. Дякую, пане Олександре. От я якраз теж хотіла наголосити на тому, що невивчені уроки минулого, на жаль, доводиться повторювати пізніше. І так як Європа у 38-39 році дуже сподівалася, що вдасться пропетляти, так в 14-му році ми віддали Крим, сподіваючись, що на цьому все закінчиться. На жаль, на цьому тільки починається. От тому треба вчити уроки історії. Воно допомагає уникнути помилок у майбутньому. Я хочу зараз запросити, під'єднати до нас. От, уже під'єдналися. Хочу представити нових учасників нашої сьогоднішньої зустрічі. Це бійці 49-го окремо стрілецького батальйону «Карпатська Січ» сухопутних військ Збройних сил України. Василина Наконечна, виконуючий обов'язки офіцера зі зв'язків з громадськістю, та Володимир Гапун, заступник командира, головний сержант батальйону. Так от, батальйону «Карпатська Січ», батальйону, який теж був одним із добровольчих формувань, які виникли у 2014 році, і зараз вони переживають свою нову історію. Ми зараз поговоримо про оці етапи становлення, а я в першу чергу хочу запитати, от до 89-го, до 88-го років ми вчили іще радянську історію, де про Карпатську Україну взагалі ніхто нічого не згадував. От скажіть, будь ласка, наскільки існувала у народі все-таки пам'ять про оту Карпатську Січ, і чому у 2014 році ви взяли саме от таку назву? Інших героїв українських, власне, Карпатська Січ і історія Карпатської України дуже мало знана в Україні, можливо, більше на Західній Україні. Тому наш командир Олег Куцин, дуже так, як він сам родом із Закарпаття, він дуже хотів популяризувати цю сторінку історії. І, власне, на сьогоднішній день, дякуючи йому, всі знають вже про героїв Карпатської Січі і про героїв Холодного Яру, до популяризації яких він також доклався. Студія, вітаю. Спершу хочу привітати всіх Днем добровольця, саме Днем славетних українських воїнів, які, розуміючи відповідальність і свідомість, стали своїх диванів, стали своїх хатів і осель, і пішли захищати нашу державу, починаючи з 14-го року. Це для нас особливе свято, це свято нашої перемоги, це свято нашого честі. Тому всіх вітаю цим славетним днем. На рахунок Карпатської Січі, для мене особисто, коли я познайомився з Олегом, з нашим командиром, з Олегом, у 2007 році, він для мене відкрив дуже широку сторінку історії Закарпаття, тому що починаючи з цього року особисто я з ним, і наше товариство націоналістичне січовицьке почало широко всічувати саме цю сторінку історії Закарпаття. Тобто, проводячи розкопки, згадуючи героїку підняття історичного характеру, історичної героїки карпатських чоловіків в Закарпатті, про яку в принципі всі мовчали. Тому для особисто для Олега Івановича, особисто для нас, саме назва Карпатська Січ, герої Закарпаття були особливими воїнами. І звісно, що як ми закарпатські, наш командир уроджений Закарпатті, він хотів поширити подальшу історичну назву і популяризувати її. Вибити знання саме про наших предків, про тисячу тілів, які доповідно пішли захищати також велику пальта нашої землі.
Дякую дуже. Я хочу ще одне питання задати. От сьогодні ми вже згадували про 500 добровольців, які пішли із Майдану на Новій Петрівці для того, щоб тренуватися і для того, щоб потім влитися і створити батальйони оці добровольчі, які, ну, по суті, дали перший відпір російським окупантам. Тоді іще все це намагалися видати за якесь протистояння міфічного Донбасу, народу Донбасу і українцям, які протестують проти перевороту в Києві. Зараз ми вже це прекрасно розуміємо, що це була російська спецоперація. От, але як починався, власне, у 2014 році батальйон «Карпатська Січ»? Він до того не мав. Він прийняв на себе рішення бути волонтером, зібрати велику кількість людей, це буквально було 10 до 20 людей, які вже в серпні місяці довозили найголовніше воду і якісь харчі на передові позиції, в піски, де волонтери ще на волонтерській місті тільки розкривався, і на такі передові позиції ще ніхто з волонтерів фактично не їздив. Ну, в принципі, доповнюю Василинку, в принципі, в Олега була така ключова мета саме волонтерського руху, що спершу він завозив допомогу на нуль, а вже потім подальше на інші лінії оборони, тобто там на перший, другий, третій, шоу оборони. Тут і була в тому особливість спершу волонтерської групи «Карпатська Січ», що саме перша допомога йде на нуль, на яку зазвичай волонтери боялися їхати за велику небезпеку бути вбитим ворожою кулею або якимось уламками снаряду. Це була специфіка формальності. Я пам'ятаю, він розповідав після перших поїздок, що хлопці були дуже здивовані, вони були там дуже жарко, це степи, і вони були здивовані і казали, як вони сюди потрапили з водою, завжди були раді їх бачити. Вони були таким єдиним порядком. Я доповню, що саме тоді таким центром чи основним крилом тоді волонтерського центру Карпатська Січ складали саме вихід з Закарпаття, тобто Закарпатці. І тому це ще раз засвідчує, що саме для батальйону назва Карпатська Січ, вона була зумовлена тим, що саме Закарпаття з Волонкусом формували перші паростки з добровольчого формування Карпатська Січ. Саме вихід з Закарпаття. Скажіть, будь ласка, а коли було прийнято рішення все-таки взяти до рук зброю, і чи були якісь контакти з іншими добровольчими формуваннями, які тоді вже воювали на Донеччині, на Луганщині, і які вже, ну, показали себе в бойових діях? Буквально через місяць-другий після такої активної волонтерської діяльності Олег Іванович сказав, що він зрозумів, що це не його. І далі він хоче брати до рук зброї. Він тоді зібрав вже трохи більше товариства. Перше він назвав це окрема добровольча чота «Карпатська Січ», тому що це було орієнтовно 30-40 людей, яких він зібрав. Зброю, ну, брали де могли, в основному по власних якихось контактах. На той час практично зразу налагодили співпрацю з правим сектором, з ОУН і... Якщо ти зайняли першу позицію, то Олег Іванович зумів налагодити співпрацю з 93-ю бригадою, з якою, власне, ми стояли на спільних позиціях. Тобто в певний етап наш командир зрозумів, що волонтерства для нього замало, взагалі війна насувається чим далі, тим більш глобальна. І далі захоплює українські землі, і він зрозумів, що є інші люди для того, щоб займатися волонтерством, є, які не можуть воювати, а він вже своїм підрозділом має до рук брати зброю, бо бачив сам по фронті, що критично не вистачає людей духу, які будуть запалювати на боротьбу, і навіть військовослужбовців, бо кожен має розуміти, що 2014 року, коли почалася війна з Російською імперією, стан військовослужбовців у нас був, м'яко кажучи, не на самому кращому рівні. За часів правління Януковича всіляко армія ламалася, дезертувалася сам авторитет служби в армії, військовослужбовців дезертувався авторитет,
І саме завдання добровольчих формувань, таких як Карпатська Січ, Правий сектор, інші добровольчі формувань, саме було запалити тих військовослужбовців, які мали зброю, які мали техніку, запалити їх духом, показати, от ми добровольці, ми маючи лише там дробовики, маючи там невелику зброю, невеликих калібрів, ми йдемо в бій, розуміємо, що це йде війна за Україну. І тим самим своїм чином, саме своєю позицією, можливо, не так задавали враження вогневого ворогу, як запалювали на дух українські збройні сили, щоб вони не мали жодного сумніву в тому, що треба боротися і перемагати російську орду. От, власне, я якраз, ви передали моє наступне запитання. Все-таки оцей добровольчий феномен в українській армії, він, власне, і почав формування якоїсь нової якості армії, нового сенсу. І, ну, те, що армія раніше була, так би мовити, захисна, зараз почалася війна і почалися, ну, реальні бойові дії, про які до того ніхто не згадував. От, але от наскільки от оцей добровольчий феномен, наскільки оцей добровольчий дух змінив армію, починаючи от з 14-го року і до нинішніх? От ви можете порівняти армію 14-го року, нинішню, і що саме зробили добровольці тут? Який був їхній вплив? Я б сказала, найперше і найважливіше, що добровольці – це ті, які почали ламати оцю стару совкову систему, тому що дуже багато чого, на жаль, в нашій армії ще написано совковими правилами, не виправлено, не доопрацьовано для України. І добровольці – це перші, хто почали це ламати, хто почали показувати, що без всіх статутів, без посад, без якогось звань можна захищати Україну, захищати її якісно, жертвуючи собою, не маючи ніяких гарантій, показали якийсь інший рівень жертовності заради своєї країни і багато в чому стали дійсно прикладом і наснагою для регулярних військ. Феномен добровольця – це якраз фактор об'єднання українського народу чи перетворення українського народу в українську націю. Феномен добровольця – саме це, що він показав, що Україна здатна перемагати, здатна самоорганізуватися і здатна бити другу армію в лапках світу. Саме завдяки добровольчим формуванням, які згуртувалися в 2014 році, українські збройні сили і багато командирів українських підрозділів побачили, що навіть не маючи великого озброєння, але маючи волю до перемоги, маючи серйозний глибокий дух всередині, маючи стержень, люди здатні чинити опір ворогу, якого багато військовослужбовців боялися взагалі навіть згадувати там і навіть не думали, що можна протистояти. Звісно, без Збройних сил України добровольці самостійно ніколи не перемогли, бо тому що маємо розуміти, що це зараз війна не лише людського фактору, не війна людей, а війна технологій, війна великих артилерійських калібрів, війна великих снарядів. Але феномен добровольця в 2014 році це саме показали тоді Збройним силам України, що, знову ж таки кажу, ми можемо перемагати, ми можемо об'єднуватися і вбивати ворога. Це найбільша заслуга добровольців. І ще раз показали добровольці, що не може людина, може і не мати військової там освіти, військових навиків, не мати військового звання, але маючи аналітичні здібності, маючи відмінні розумові здібності, здібності до роздумів, до стратегії, вони можуть керувати підрозділами і можуть йти в бій і вести за собою. Дуже багато добровольців, вихідців з добровольчих формувань пішли далі освоювати військові звання, освоїти військову науку, щоб ще ефективніше боротися з ворогом. Звісно, за підтримки і Збройних сил України, звісно, за підтримку українського народу, українського людей. Але саме фактор боротьби, фактор цей, що добровольці показали, що Росію можна знищувати, можна знищити. Я вважаю, що це саме заслуга добровольчих формувань. До речі, в 14-16 роках було відчуття таке, що Росію можна знищувати і треба знищувати. Тому що Карпатська Січ пройшла два етапи. Один етап – це 14-16 рік, другий етап – починаючи із 22-го року. От чим відрізняються ці два етапи і чим відрізняється Карпатська Січ на цих двох етапах? Ну, в першому етапі це були добровольці, які розуміли, навіть інколи не бачачи виходу ситуації, але розуміли, що треба йти воювати.
і показувати в першу чергу суспільству і світу, що Україна буде боротися до останнього там подиху, до останньої людини, і буде вона вбивати за свою державу, за свою землю. Відмінність між 14-16 років 22-м, що тоді добровольці вчилися, як воювати правильно. Вони тоді приймали нові виклики, вони освоювали нові елементи боротьби, освоїли нові знання військової справи. Тобто вони набували навиків для боротьби, щоб активніше воювати. Не маючи ні озброєння великого, не маючи ні техніки, не маючи на цей час навіть комунікації з іншими підрозділами. Вже в 22-му році, розуміли, що ця війна велика, вона настане, повномасштабне вторгнення. І до 22-го року, звісно, люди, які свідомо розуміли, що мають захищати державу, свідомо розуміли, що велика війна наступить і Росію треба буде розвалювати, вони підготовлялися до цього. Тобто був певний період часу між 16-м і 23-м роком, 22-м роком, коли фронт наш стояв на місці, коли, в принципі, не відбувалося якихось серйозних боїв, а просто там, керуючись мінськими домовленостями, з якими ніколи не погоджувалися, фронт стояв на місці, ми мали змогу готуватися до війни і тренуватися. І в 22-му році вже під час повномасштабного вторгнення ми вже більш дисципліновано, з більшим навиком вступили зразу в бої. І це і був результат в тому, що так звана російська недоімперія не змогла в короткі терміни захопити всю Україну. Це завдяки тому, що був час для підготовки, для злагодження, для співпраці з підрозділами. До речі, до нас під'єднався зараз іще один боєць батальйону «Карпатська Січ», лейтенант, заступник командира роти розвідки Руслан Андрійко, який так само з лютого 22-го року приєднався до цього бойового підрозділу. Я хочу запитати, от саме попросити пригадати о лютий 22-го року і питання, чому саме Карпатська Січ? Руслане, нас чути? Чути мене? Да, так, так, так. Я вас чую, ви мене так, чуєте? Так, чуємо. Так, ну, в першу чергу вітаю з цим чудовим святом, Днем Добровольця. Василину, Русина, всю Карпатську Січ, всю нашу родину, ну і всіх добровольців, які з 14-го року стали на захист України. Я чому Карпатська Січ? Бо тут найкрутіший в світі комбат Олег Куцин, якого ми досі любимо, який вмів збудувати фактично з такої банди різної публіки, патріотичної, абсолютно дисциплінований підрозділ добровольчий, який зміг стати регулярною частиною Збройних сил України як 49-й окремий підрозділ, тому що ми розуміємо, що тільки велика армія, організована і дисциплінована, здатна подолати орків, здатна знищити Москву навіть. І я хочу сказати, що дійсно добровольчий рух — це така масова стихія, це в 14-му році, яка зупинила орків на Донбасі. Це хлопці, які просто в шльопанцях, в кросовках з мисливською гвинтівкою йшли на вірну смерть для того, щоб зупинити набагато більш чисельного ворога і озброєного, і захистити свої сім'ї і державу. Це дике ТРО, яке в... Коли ми сьогодні святкуємо День добровольця, ми згадуємо, як все починалося в лютому місяці, коли оці черги біля військоматів, і коли люди масово йшли абсолютно різних професій, але з великим бажанням захищати нашу державу. І ми всі пам'ятаємо, що тоді ситуація була непевна, влада сумнівалась, тоді в нас весь світ не вірив, ніхто нам зброю нічого не давав. Але тоді саме завдяки добровольцям, завдяки ТРОшникам, в тому числі і Карпатська Січ пройшла цей шлях добровольчий. І, на жаль, є і втрати в нас в лавах ДФТГ нашого Карпатська Січ. Саме ці хлопці без жодних гарантій, без жодних там, значить, зарплат від держави просто прийшли для того, щоб захищати українську землю. Ми це все пам'ятаємо, і вічна всім пам'ять загиблим, вічна слава і здоров'я живим. От, і дійсно, коли ми згадуємо День добровольця і чому саме Карпатська Січ, то в першу чергу це харизма, бойовий дух,
нашого комбата Олега Куцина, якого, я думаю, що ми сьогодні про нього ще поговоримо, з яким ми працювали ще в 2014 році і працювали і зараз на перемогу. А я хочу перервати і не просто згадати ті часи, а в нас є відео якраз із Ірпеня. Ірпінь, березень 2014 року, Карпатська Січ. Я хочу просто, щоб всі побачили і відчули оцей дух, що там відбувалося. Пакуем! На броню! Ви знаєте, зараз дивлячись на ці кадри, розумієш, наскільки ми тоді були практично на волосинку від того, щоб справді окупанти захопили Київ, щоб, як вони казали, за три дні. І от саме от такі відчайдухи, я згадую теж ті моменти, багато з тих, хто тоді взяв до рук зброю, вони почувалися смертниками. Але вони розуміли, що іншого шляху немає, і саме їхня відчайдушність, їхнє бажання захистити Київ, воно і врятувало спочатку Київ, а потім пізніше і Україну. Хочу запитати, після Києва, де воювала Карпатська Січ, і що найбільше запам'яталося от за ці моменти, за цей рік? Так, звук, будь ласка, звук включіть, вас не чути. О, так. Так. Київської операції, буквально наш підрозділ не мав навіть великого відпочинку, ми буквально день мали відпочинок, коли вийшли повністю з стоянки, з Ірпеня, з Підбучі, і Олег Іванович, наш кум, отримав дзвінок тоді від командира 93-ї бригади, що потрібно допомогти тримати Харківщину, частину напрямку, Ізюмського напрямку. Та як сили були дуже розбиті, наші сили були дуже розбиті російським окупантом, треба було підсилення. І Олег, не вагаючись, одразу підтвердив, що Карпатська Січ виїжджає на Харківщину, не маючи до цього навіть, чесно кажучи, певних там документів, гарантій, але розуміючи, що ми на Київщині нічого не зупиниться, наша мета – це повне звільнення України від московського окупанта. Ми зразу формували полони, брали БК, яке на той час мали, і під проводом нашого командира вирушили на Харківщину, саме під Ізюм, в село Вірнопілля, біля Барвінкового, яке тримали аж до кінця, фактично, до середини. А ви брали участь у звільненні Харківщини? Вже 49-й гемосіальський батальйон, будучи ще добровольчим формуванням, ми безпосередньо з 5 квітня аж до середини вересня брали участь саме в звільненні Харківщини від російських окупантів поряд з бригадами ЗСУ. Як добровольче формування ми воювали до середини червня, як добровольці, а потім вже реалізувалися окремо солідарний батальйон Збройних сил України. І треба розуміти, що цей період він був тим важким, що ми далі воювали в статусі добровольців, тобто не маючи ніяких гарантій від держави, якісь про якусь компенсацію в разі загибелі чи в разі поранення. Але знову ж таки кажу, завдяки нашому командиру, завдяки його вмінню переконати, завдяки його вмінню мотивувати, завдяки його вмінню організувати такий серйозний супротив російській армії,
ніхто навіть не вагався, йшов за командиром, і кожен наказ, який був наданий командиром, він виконувався без жодних вагань, без жодних сумнів. Це є заслуга сугубо Олега, нашого брата Кума, кума, який мав просто унікальні здібності мотивувати на війну і вміти організувати саме цей супротив російській армії, дуже серйозній російській армії. Я можу сказати, що зараз бачите на екрані з банерами, які загинули, будучи добровольцями, не отримали від держави жодного статусу і жодних компенсацій. На жаль, дотепер немає якогось такого швидкого конкретного алгоритму, як це зробити. Ми працюємо над цим, відколи вони загинули, і, на жаль, результату все ще немає. Хоча, коли вони були потрібні, їх приймали, їм давали зброю, а зараз, ну, на жаль, сім'ям ми можемо допомогти лише з власних якихось зібраних коштів, що ми робимо. І плюс дуже пам'ятається, коли ми вже приїхали обороняти Харківщину, як добровольче формування, звісно, що нікого тоді не можна було заставити. Десь хлопці, хтось витримував навантаження і фізичні, і психологічні тієї боротьби, тому що боротьба була дуже важка. Напроти нас стояла танкова дивізія, яка тут дуже серйозним шпальним вогнем розбирала наші позиції. І пам'ятається, в певний період сектор, який має тримати практично батальйон, там нас тримало там до півроти, тому що тоді вже Олег збирав всіх, і хто там в тилу працював, і хто працював забезпечені, всі брали в руки зброю, йшли в Вірнопілля, йшли на серед нашої оборони і тримали до останнього, щоб можна було дочекатися підсилення. Тобто ця боротьба, навіть такої невеликої кількості людей, ми розуміли, що буде прорив, ми, можливо, там всі загинемо, але розуміли про відповідальність, яка на нас стоїть. Ми розуміли, що ми не можемо кинути сектор, тому що ми відкриємо місце, де можуть взяти з тилу наших побратимів Збройних сил України. І тому ми до останнього тримали наші позиції, незважаючи на кількість, на ту кількість, яка була на даний час. Хочу запитати, скільки зараз у вас тих, хто лишився навіки в строю? Зараз в нашому підрозділі, ну, я беру до уваги і за частів добровольчого формування, і вже 49-го батальйону, зараз у нас 72 небесних воїни. До 300 поранених різного ступеню важкості. Ми ніколи не називали своїх бійців 200-ми, 400-ми. Це є калька руського міра, пережиток Афганщини і Совка. Ми називаємо своїх побратимів, які полинули в останній дорогу, небесними або пораненими. І тому на даний час 72 небесних у нас побратими в строю навіки. Це дуже велика кількість насправді. І з них велика частина, процентів десь 80, це є саме ті, хто прийшов добровільно захищати свою державу. Це саме добровольці, які хтось встиг легалізуватися, хтось не встиг, але всі прийшли в статусі добровольців захищати свою державу. Ми сьогодні багато говоримо про феномен лідера і феномен лідерства у добровольстві. Скажіть, будь ласка, чи от які традиції, можливо, дух Олега Івановича, що зараз лишає, по-перше, що сформувало Карпатську Січ із його особистих якостей, і що зараз лишається, які традиції зараз ви зберігаєте в Карпатській Січі в пам'ять про Куцина? В першу чергу він завжди казав, що перший критерій по відбору, тому що як тільки ми зареєструвалися як військова частина і нам потрібно було набрати відповідну кількість штату, який від нас вимагали, то він завжди казав, що чим пошвидше набирайте добровольців, набирайте людей, які прийшли сюди через те, що вони хочуть захищати свою країну, тому що як тільки ми будемо забивати штат людьми, яких примусово забрали у воєнкомати, з цього не буде міцної структури, і з цього не буде успішного батальйону. Він це розумів, ми це розуміємо і зараз. На жаль, правила Збройних сил є такими, що ми зобов'язані зараз приймати також багато мобілізованих людей, багато з них є хорошими, відважними бійцями, але також багато ми розуміємо, що люди, які не хотіли йти захищати свою країну і примусово сюди приведені, то на жаль, у них є страх, у них немає бажання, немає мотивації. Для Олега Івановича завжди мотивація – це було основне. Які тут традиції? Ми завжди намагалися максимально
не скажу відзначати, ну, тобто проважати в останній путь наших героїв. Це було дуже важливо, такий нюанс, можливо, не дуже приємний, коли ми приїжджали кожного разу в морг по наших героїв, то працівники дивувалися, тому що казали, ви єдині, хто самі приїжджаєте, хто формує форми, труни, хто організовує відправку, тому що всі інші бригади навіть не приїжджають, вони самі це все організовують. Тобто це є шана до загиблих наших побратимів. Так само він завжди тримав контакт зі всіма нашими пораненими побратимами. Ми теж стараємося зберігати цю традицію. Ну, феномен взагалі, феномен командира і особливість командира кожного – це є вмінні зберегти людей і вмінні згуртувати їх. От в Олега були ці виключні якості, коли він міг згуртувати. Він віддавав накази, які ніколи не обговорювалися, але він міг мотивувати, чому їх треба виконувати. В Олега був критерій, крім відбору бійців і відбору командирів. Для нього командир, він не мусив мати звання якесь офіцерське чи там великі погони. Для нього командир – це та людина, яка розуміла, що вона робить, яка розуміє, як завдання ефективно виконати, як ефективно виконати наказ і максимально зберегти своїх людей. Зрозуміло, що відбувається так, що неможливо завжди виконуючи накази зберігати особовий склад, але він завжди намагався таким командирів назначити, які виконуючи накази і зберігали максимально своїх побратимів. Крім того, Олег виховував і нас, і свій батальйон в традиціях українських націоналістів. Ми плекали традиції українського війська, українських військових формацій, це української повстанської армії, холодноярців, це і бійців Карпатської Січі. Тобто традиції звернення саме родини Тепло, воно тим і відрізнялося від інших підрозділів, що в нас Карпатська Січ – це як була своя родина. Звісно, в родину попадали і, як то кажуть, перевертні, які, користуючись честю батальйону, шевроном батальйону, проходили підрозділ, щоб збувати собі якісь бонуси, якісь майбутні дивіденди, скажімо так, і будучи в батальйоні, вони повністю дискредитували себе і дискредитували честь батальйону. Таких ми позбувалися, таких ми виганяли, проганяли, щоб зберегти цілісність і родинне тепло батальйоні. В тому і унікальність була Олега. Він не дивився на наш батальйон, на структуру, в якої має бути чіткі командири і чітке виконання наказу. Це має бути, в нього був батальйон, це була родина, де була тотальна підтримка один другого. І в разі, якщо хтось щось не може зробити, не може виконати якийсь наказ, чи не може виконати якусь дію, є завжди плече побратима, на якого можна опертися. І той наказ, чи ту дію можна і треба виконати. Також у нас завжди теплі відносини були з рідними наших побратимів, з близькими. Це особливо, і тому відрізнявся, і тому наш батальйон хотів йти. Ну, а це феномен нашого командира. Він умів це все якось скласти докупи. Часто бійці, згадуючи вже про Олега Івановича, розповідали перші зустрічі з ним. Каже, просто підходить якийсь мужик, питається, як в тебе справи, чи в тебе все є, чи до тебе тут добре ставляться. Каже, я з ним спілкувався позитивно, набрався позитивного враження до нього, і тільки потім, через деякий час, дізнався, що це є командир батальйону. До речі, командир батальйону – це є емоційний стан батальйону. Якщо командир батальйону є заряджений емоційно позитивно, в нього батальйон буде воювати як лев, він буде рвати все під собою, щоб виконати наказ. Якщо командир батальйону є втомлений або вносить якийсь роздор в батальйон, ніколи батальйон не буде воювати. Олег, незважаючи на те, що інколи було дуже важко, інколи було важко виконувати накази, які сталися на наш підрозділ, він ніколи не показував бійцям, що в нього є всередині. Він завжди виходив з посмішкою, він завжди виходив твердий в своїх переконаннях, він завжди виходив на передові позиції перший, показуючи і мотивуючи інших, що треба виконувати ці чи інші накази. Тобто, от сам він, як стержень нашого підрозділу, він завжди заряджав на позитив, і на нього всі рівнялися, і така атмосфера була в батальйоні, незважаючи на те, скільки нас було небесних, чи поранених, чи які важкі відбувалися бої. До речі, він став командиром батальйону із званням лейтенанта. Молодшого лейтенанта, що в армії дуже показово. Це перший прецедент, це заслуга саме його якостям, його вміння згуртувати. І не лише тому, він 14-го року показав як суспільству, так і Збройним силам України, що добровольці здатні ефективно воювати. І навіть не маючи, ще раз кажу, високого звання, здатні ефективно керувати. Завдяки авторитету його, завдяки авторитету Карпатської Січі 14-го року, про який відгукувалися дуже багато бойових бригадних генералів,
завдяки цьому він був достойний звання комбата в званні молодший лейтенант. До речі, Руслан Андрійко згадував, що він теж 14-го року був знайомий із Олегом Куциним. Хочу запитати, якою була перша зустріч і яким він запам'ятався вам? Так, ну це важко пригадати. Перша зустріч – це, напевно, якась бійка з Беркутом в таке буремне політичне минуле. Він був завжди людиною активною в громадсько-політичному плані. Якщо дуже коротко сказати, саме його заслуга полягала в тому, що в Закарпатті немає закарпатської автономії, а в перші роки незалежності такі ідеї були. Саме він вперше в своєму рідному Тячеві, Олег Іванович Куцин, вивісив жовто-блакитний прапор. Це людина, яка завжди, він громадським, політично дуже активним. Це людина, яка фактично історичну пам'ять про Карпатську Січ найбільше піднімала і боролася з угорським сепаратизмом саме от там на Закарпатті, в такому дуже непростому регіоні, створював пам'ятники, проводив заходи культурні і прославляв саме історичну спадщину Карпатської України і Карпатської Січі. Саме він також бачив поняття націоналізму не як західноукраїнського, а як саме центральноукраїнське, всеукраїнське поняття. Тому він був заступником президента історичного клубу «Холодний Яр». Вони піднімали якби цю історичні пласти на центральній Україні. От і піднімали цю пам'ять про боротьбу за незалежність і на центральній Україні. От кум мені завжди запам'ятався найпозитивнішою людиною, людиною настрою. Ми дуже багато з ним проїздили, провели заходів, брали участь у бійках з Беркутом. Я вже не помню, які це були акції. Очевидно, що одна із найбільш знакових – це недопущення Харківських угод, де також був присутній Олег Куцин, коли фактично «Свобода чи не єдина» протестувала проти цього. Це був початок анексії Криму ще в далекому якомусь там 7-му чи 8-му році. Це також недопущення конституційного перевороту, коли приймались Мінські домовленості. Ну, я запам'ятав Олега Івановича як людину досить різку, але абсолютно справедливу. Тобто він йшов на певні конфлікти заради справедливості, заради правди і заради відстоювання своїх ідеалів майбутнього, як він бачив розвиток України. І мені дуже приємно, що ми з ним були в цьому плані на одній хвилі. Ми однаково бачили майбутнє України, і він завжди говорив, що війна буде рано чи пізно, війна буде повномасштабна. Він до цього готувався, і як тільки вона почалась, він одним із перших став на її оборону, сформував команду людей велику, яка тепер є окремим батальйоном Збройних сил. До речі, з приводу історичної пам'яті, якось так дуже символічно виходить, що і сам Олег Куцин своєю діяльністю об'єднував і Закарпаття, і Холодний Яр, дві частини України, але от дві потужні частини України. От з іншого боку, зараз ідуть процеси декомунізації, і імена наших сучасних героїв теж увічнюються у іменах, в назвах вулиць. От ми знаємо, що уже в кількох містах є вулиці Олега Куцина, знаємо, що є вулиці Мирослава Мисли. Хто іще із героїв Карпатської Січі увічнений? І про цю сторінку трошки розкажіть. Це до мене, да? Ну, я не знаю, може Василина більше знає?
Дуже приємно для нас і знаково, що переназвали вулицю в Ізюмі та в Лозовій Харківської області. Власне, в Лозовій переназвали ту вулицю, в парку якої ми проводили прощання зі всіма нашими героями. І знову ж таки, ми були єдиним батальйоном, які робили такий захід. В Ізюмі це взагалі було для нас дуже приємно, тому що ми запит не давали, вони самі назвали вулицю. Наскільки мені відомо, ще 100% підтвердження немає, але попередньо вчора мене повідомили, що сьогодні переназивають вулицю Герцена в Києві. Також ми надали кілька інших запитів. В Тячеві, правильно? В Тячеві названа вулиця Олега Куцина в Тячеві. Також ов'єкранична взагалі в селах Тячівської громади. Це є і село Руське Поле, і село Тячівка. В кожному селеному пункті Тячівської територіальної громади є вулиця Олега Куцина. Також ов'єкранічний наш боєць Віталій Бичак, псевдотур, який загинув 1 жовтня 2022 року. Він також з Закарпаття, з Тереси. В честь нього також названі вулиці Весенте Тересла і Тересянської громади. В честь нього, ну і звісно, паралельно, як ідуть назви наших героїв, також назва Карпатська Січ, як історична назва, також повертається на вулиці не лише закарпатських, а й взагалі українських міст по всій території. Хочу сказати також, наскільки Олег Іванович завжди піклувався про свій батальйон і про своїх бійців більше, ніж про себе. Коли він одному товаришу з КМДА казав: «Обіцяй мені, що ти колись назвеш вулицю в мою честь», він мені каже: «Добре, буде вулиця Олега Куцина», а він каже: «Ні, для чого мені вулиця Олега Куцина? Вулиця Карпатської Січі». Тому зараз також цей товариш працює над тим, щоб була ще одна вулиця в Києві, власне, Карпатської Січі, так як заповідав Олег Іванович. Ну і не тільки, я бачу, не тільки в назвах вулиць, а і так само Карпатська Січ звучить і в піснях. От я хочу, підбиваючи підсумки нашої зустрічі, нашої розмови про добровольців, про людей, які, ну, в будь-якому випадку вони в своєму житті прийняли рішення, що їм свобода важливіша, і захист їхніх рідних осель їм важливіший за їхнє минуле, за їхнє іноді навіть і життя. От, тобто, як на мене, це феноменальні люди, на яких зараз тримається і руками яких зараз твориться наша історія. От, дай Боже вам захисту, дай Боже вам перемоги, і я хочу завершити нашу зустріч презентацією нового ролику. І дуже хочу, щоб пані Василина трошечки розказала про цей ролик, про його історію. Я для початку ще скажу, така цікава інформація, яка згадалась і про яку мало хто знає. Власне, назва 93-ї бригади Холодноярська, це є, завдячує Олегу Куцину, тому що він так само дуже хотів увіковічнити назву феномен Холодного Яру. І це він перший командирів 93-ї бригади возив в Холодний Яр, розповідав цю історію, намагався їх якось до неї зробити причетними. І після кількох таких поїздок з Олегом Івановичем командир батальйону та начальник штабу був настільки захоплений цією історією, настільки перейнявся тим, що Олег Іванович йому розповів, що вони приїхали до себе в штаб і просто почали говорити про те, що вони хочуть назвати свою бригаду Холодноярською. Потім ще історичні довідки допоміг їм підготувати Роман Коваль. І так, фактично, дякуючи їм двом і дякуючи свідомим командирам 93-ї бригади, на сьогоднішній день вона має назву Холодний Яр. А як виникла ідея оцього ролика «Гайдамаків»? Як з'явилася пісня «Карпатська Січ»? Пісня «Карпатська Січ» з'явилася ще 3 роки тому. Олег Іванович дуже хотів, щоб в Карпатської Січі був свій гімн, і спілкувався з багатьма музикантами для того, щоб хтось написав саме такий гімн. Було кілька варіантів, і найкраще йому ліп на душу сподобався і нам всім. Версія «Гайдамаків». Текст до цієї пісні був написаний Петром Магою.
Там ще є частина речитативу, написана Юрієм Руфом, який на сьогодні є також, на жаль, небесним. А музику вже і виконання забезпечили гайдамаки. Вона була, кажу, готова років 3 тому, але на той час не було відчуття, що це зараз потрібно. І ми вже трохи призабули про неї, чесно кажучи, пройшло 3 роки, і коли вже почали формувати батальйон, ми згадали про цю пісню, вона стала надзвичайно актуальною для нас. Тому ми вирішили її випустити, почали працювати над кліпом. Дуже приємно, що за кліп взявся відомий український режисер Віктор Придувалов, пішов нам на зустріч, приїхав до нас, відняв кадри, також багато кадрів ми зібрали просто з кінців бойових дій. І так, спільними зусиллями у нас вийшла пісня і кліп, який ми зараз називаємо гімном Карпатської Січі. Якщо можна, я пропоную зараз подивитися, а потім ми іще із Русланом Андрійком трохи поговоримо про сучасний стан, про сучасну війну і, можливо, трошечки і про те, як би передати досвід оцих добровольців, тому що зараз ми знаємо, що триває мобілізація, зараз ми знаємо, що приходять нові люди в армію на місце тих, хто вибув зі строю з тих чи інших причин. От на весну готуємося до наступу. Є в нас такий проєкт, як «Гвардія наступу». От хочемо поговорити пізніше про те, як цей дух волонтерства, дух добровольства, як би його передати у спадок тим, хто зараз приходить в армію. Але гімн Карпатської Січі. На раменах вітер зі степів подірявили знамено кулі ворогів. Ой, тікайте, вороженьки, як від сонця ніч, бо іде у бій за неньку. Карпатська Січ, дай нам, Боже, файні крила, вирватись під мив, щоб діти не доробили, доробили. Щоб ми знали добро мати тугу і печаль, щоб не брала куля брата і холодна сталь. Вже досить нам неволі у вогні сторіч, ми самі обрали долю, ми самі обрали долю. Карпатську Січ, дай нам, Боже, файні крила, вирватись під мив, що діти не доробили, доробили. Часи стригалися Карпати від пострілів та грому в канонад. Останній бій тоді пішли солдати вперед, не маючи шляху назад. Під проводом Святого Августина взяли до рук освячені мечі. Горіла закарпатська Україна вогнями мати Карпатської Січі. Карпатська Січ, Карпатська Січ,
і ми, що діти не доробили, доробили. Карпатська січ, дай нам, Боже, майні крила, вирватись і ми, що діти не доробили, доробили. Карпатська січ. Ми є всі разом одна велика нація, і інших варіантів, крім перемоги, у нас немає. І в цьому, я впевнений, буде величезна заслуга вас, бійців Карпатської Січі. До нашої розмови, і я хочу так... З'явилися наші? Є на зв'язку. От, до речі, теж іще один дуже цікавий символізм. Карпатська Січ зараз воює на Харківщині. Крайній Захід воює на Крайньому Сході. Скажіть, будь ласка, як люди сприймають, от наскільки оцей феномен, що кажуть, що Росія нас намагалася розділити на западенців, на східняків і так далі, чи діє цей поділ зараз, як вас сприймають? І взагалі, от ви входили у звільнені оці міста, і міста і села. Що робила Росія в першу чергу для того, щоб стерти історичну пам'ять? Траплялися такі моменти? Та. Я це вас трохи поправлю. Ми зараз не на Харківщині, а Карпатська Січ, наш 49-й окремий стрілецький батальйон, він веде бойове чергування вже на кордоні між Донецькою і Луганською областями нашими. І відповідно у нас є така приказка: Карпатська Січ, відступаємо тільки вперед. І дійсно, ну, завдяки героїзму кожного нашого бійця, особливо піхотинця, вдається втримувати передові, найпередовіші позиції, попри постійні обстріли, мінометні, танкові, артилерійські, попри, на жаль, дуже болючі втрати, але ці позиції утримуються. От, і щодо людей, щодо того, щодо історичної пам'яті. Да, мене чути? Так, чути. От, кацапи в цьому плані дуже, якби, дуже радикально працюють. Якщо там українці, Україні знадобилося там 20 років, Революція Гідності, там війна, щоб ми зрозуміли, що тут не повинно бути пам'ятників Леніним, комуністам, освободітелям і всім, всій цій наволочі, от тільки зараз вони фактично вже додемонтовуються, і, на жаль, ще не всі демонтовані. Досі в Україна не повністю розуміє важливість української мови, і якраз десь намагається вкидатись, що рускоязичні теж воюють. От, то у кацапів все дуже просто. Вони, коли заходять в будь-яке село, вони першим ділом міняють назву села. Тобто в них був Маріуполь написано, а він став Маріуполь. Коли вони заходять там в будь-яке село, вони першим ділом міняють всі назви вулиць. Сразу. І це не потрібно 20 років, це робиться одразу. Вони демонтують, знищують всі пам'ятники українським письменникам, неважливо, це там Шевченко, чи це там будь-хто, хто має відношення до нашої історичної пам'яті, наших діячів культури, будь-що, що може нагадати про Україну, вони знищують все і одразу. От, і не проводять ніяких слухань, не проводять там якихось громадських обговорень, як це у нас дуже часто і довго робиться, затягується. От, ми бачимо ту ситуацію, коли на Східній Україні досі багато вулиць носять назву комуністичних свят, діячів і так далі. От, тому якраз Путін і говорить, що руська земля там, де руський язик. От, і насправді воно так і є. Ми бачимо, що війна зараз в тому числі триває там, де в тій чи іншій мірі переважала російські наративи, російська мова і так далі. Тобто це все чітко видно по карті навіть фронтових дій. Там, де русський язик, там і війна.
От. І тому Україна має діяти так само, має не переживати за там наслідя російської культури і так далі. Будь-що, що нагадує Кацапстан, має бути виключено з підручників історії, з значить, літератури і так далі. Тобто ніщо не повинно нагадувати про цю сатанинську державу, ошибку природи, яка тисячолітнями, на жаль, знищувала нашу культуру, нашу мову і нашу державу. От, тому такі враження від перебування на щойно звільнених територіях. Ну, а як вас зустрічають люди? Як зустрічали на Харківщині, як зустрічають тут? На територіях, які звільняються? От які настрої населення і як сприймають те, що ну, от Карпатська Січ, Карпати? От, немає такого, що от западенці приїхали і... Абсолютно немає. Люди впізнають, підтримують. Якби об'єктивно кажучи, якщо так от по-чесному, то більшість людей просто от вони не хочуть, хочуть, щоб не було війни. Що ну об'єктивно, люди втомлені, хтось зміг поїхати, хтось не зміг виїхати, і відповідно це є ну в своїй загальній масі. Більшість людей мають таку позицію, їм по барабану там хто там. Хто там прийшов воювати. Але більшість, багато є людей також, які до нас долучаються. Є місцеві, які мобілізовані, які прийшли в Карпатську Січ, яких ми змогли вивезти з окупованих територій, їх евакуювати. Вони мобілізовувались до нас, відповідно працювали в підрозділі, в розвідці, так як знали місцевість. І це також люди з цих країв. Є місцеві, які просто допомагали працювати, ремонтували машини і долучалися і до підрозділу, і також мобілізовувались і полишались у нас. Тобто такого відчуття, що є якась відмінність між Харківщиною, Донеччиною чи Львівщиною, ну я думаю, що немає оцих штучних поділів, які кремлівські політтехнологи намагалися Україні нав'язати. Україна є соборна, самостійна, і всюди є як патріоти цієї держави, так, на жаль, є і колаборанти, і коригувальники. Це теж правда, ці покидьки також є. От, ну, але впевнений, що після війни їх буде набагато менше. До речі, попри назву Карпатська Січ, у вас яка географія? Хто у вас воює? Звідки? Ой, це взагалі дуже цікава тема, адже у нас інтернаціональний такий підрозділ, попри те, що кремлівська пропаганда його подає як нацистський, там от всі нацисти, там фашистське привєстві, всі діла. Але харизма нашого комбата була наскільки от така вагома, що тут змогли, тут воюють люди з усього світу. Це вся Латинська Америка, це там Північна Америка, це вся Європа, це навіть Азія. І ну, ця підтримка от людей з усього світу, які покидали свої заможні країни і ризикують життям, на жаль, є і небесні наші побратими з сотні іноземців, як на жаль, є небесні, їм вічна пам'ять, але оця підтримка, вона насправді... А звідки? Небесні у нас є з таких країн, як Чехія, перший громадянин Тайваню, небесний, саме доброволець Карпатської Січі. Це американці, це англічани, це представники інших країн. От, і багато хто також продовжує військову службу в наших лавах. І хочу сказати, що от така підтримка – це набагато цінніше і важливіше для нас, ніж усі ці ленд-лізи, які дуже довго йдуть і ніяк не дійдуть, і які більше схожі на політику, ніж на реальне бажання допомогти. От, ця підтримка, от така, коли люди ризикують життям з інших країн, за нашу державу,
вона нам говорить про те, що ми воюємо дійсно, це війна добра зі злом. Україна – добро, і Казахстан – це зло. І весь світ в цій війні на нашій стороні, і саме от таке кровне братство, яке сформувалось в Карпатській Січі, коли багато представників багатьох держав воюють в так званому нацистському батальйоні, от, це дуже круто. І хочу сказати, що в нашому підрозділі абсолютно з усієї України воюють бійці, тобто це не є тільки Закарпатці, хоча тут вони їх досить значна кількість, це є і стрияни, львів'яни, це є мешканці окупованого півдня, Генічеськ, Бердянськ, Мелітополь. Це багато дуже з Донбаса абсолютно місцевих хлопців, які ну, фактично з цих країв, де ним проводимо військові дії. І у нас був такий випадок, я не пам'ятаю прізвище хлопця, який при штурмі одного населеного пункту, стратегічно дуже важливого, як плацдарму до наступальних дій подальших в сторону Кремінної, він загинув, і він був народжений, цей наш боєць, в сусідньому селі. Тобто, ну, от фактично пройшовши такий військовий шлях, дуже тривалий, людина загинула буквально за 5 кілометрів від місця свого народження, де вона провела все своє життя. Тому, ну, географія фактично інтернаціональна, всесвітня. Я вже сьогодні згадувала про ту мобілізацію, яка зараз іде, бойові підрозділи поповнюються новими людьми. Скажіть, будь ласка, чи є у вас зараз добровольці, які зараз приходять до вас, просяться, записуються, хто вони? Дивіться, в юридичному плані на сьогоднішній день жодні добровольці не можуть бути знаходити в зоні бойових дій. Це якщо ми говоримо про саму лінію зіткнення. Якщо ми говоримо про людей, які бажають до нас воювати, таких людей безліч. Але от є певні недоліки в механізмі мобілізації держави, на мою суб'єктивну думку, хоч я абсолютно повний державник, підтримую владу, яка сьогодні працює в інтересах України, хоч і маю свої певні політичні погляди як свободівець, але я готовий працювати в команді, от, допоки ми не переможемо орків, і тоді вже будемо висловлювати свої політичні погляди. Але я хочу сказати про от певну недосконалість в мобілізації, коли там просто воєнкоми на вулицях ловлять всяких наркоманів, там в клубах непонятно кого, людей немотивованих, які не хочуть і не вміють, і не бояться воювати. Ну, хоча зрозуміло, що бригади потрібно комплектувати, що багато втрат, і це все зрозуміло. Але є безліч людей, ну принаймні от по моїх відчуттях, які просяться до нас перевести з інших частин. Це люди, які не досягли 27 років. Відповідно, ці люди мають теж певні, бійці мають бюрократичні перепони щодо приходу в нашу військову частину. І відповідно ми бачимо, що таких людей, які хочуть перевестись, які хочуть мобілізуватись в нашу частину, держава створює їм штучні от проблеми через воєнкомати, через інші структури, і ми не можемо, ну, поповнити, заповнити наші потреби в людях, тому що багато і поранених, контужених, і людей, які просто хочуть там кілька днів відпочити, наших бійців. От тому це є проблема, і я вважаю, що держава в першу чергу повинна діяти логічно, повинна працювати на результат, а не затягувати все в бюрократію і ускладнювати прийняття важливих рішень, які на фронті зараз дуже потрібно. А люди – це піхота, це основа фронту, будь-якої ділянки фронту, в тому числі і нашого, як піхотного батальйону стрілецького, де просто люди дуже критично важливі, а ті, що тримають позиції, вони вже втомлені, вони по півроку не були там в відпустках. Наш батальйон ні разу не був там виведений на банальне якесь злагодження, на тренування. І це все дуже потрібно.
От такі думки з приводу якраз от тих добровольців і бажаючих долучитися до Карпатської Січі. І все-таки хочеться нашу зустріч, нашу розмову завершити все-таки на якійсь оптимістичній ноті. Що вам дає сили триматися і що вам дає віру в перемогу? Віру в перемогу дає моя сім'я, мої близькі, рідні. Як би там не було, коли кажуть, там, за що ви воюєте, в першу чергу кожен боєць воює за своїх коханих, за своїх близьких, за свою родину. Тому що якщо розвідник приходить з болота в грязюці завдання, на якому він був 3-5 суток, він в першу чергу дзвонить там своїй дружині чи своїй мамі і каже, все добре, як справи. От. І от заради цього в своїй абсолютній більшості ми воюємо. Також я б хотів би, якщо ми вже завершуємо, такий на позитивній ноті про Олега Куцина, який став уже легендою, і багато от він є автором багатьох таких приказок цікавих, прислів'їв, ну, крилатих фраз, скажімо так. Я буквально кілька з них хочу сказати. Він казав так: у мене єдина дружина Україна, все інше коханки. Хоча при цьому він був, ну, фраза дуже символічна, хоча при цьому він був зразковий сім'янин, мав троє дітей. Один із них син Тарас Куцин, який зараз воює, продовжує, це кров нашого комбата, наш символ, і далі продовжує воювати в Карпатській Січі. І друга крилата фраза Олега Івановича Куцина, що війна з Росією закінчиться або в ЧОПі, або у Владивостоці. Тому і мета нашого підрозділу – це ніякі не там домовленості і розуміння абсолютно у нас усіх є, що війна не закінчується навіть на вихід на кордони там 91-го року, які були в Україні. А тільки тоді, коли припинить існування сатанинська держава орків Московія, коли вона буде повністю знищена, тільки тоді наші майбутні покоління, сім'ї, діти – будуть жити в мирній державі і будуть мати змогу радіти цьому життю. Тому зараз нам потрібно докласти максимальних зусиль, не зупинятися, щоб знищити московську державу, як заповідав Олег Куцин. Дякую дуже. І ще невеличка замальовка, що таке батальйон «Карпатська Січ». Це не тільки бої, які ми бачили, це не тільки звитяга, але і гарний позитивний настрій, який ми хочемо так само вам передати. Ми йдемо, і нашу славну Січ Карпатську до перемоги ведемо. Ви знаєте, оце феномен наш український, феномен наших добровольців, які можуть бути надзвичайно мужніми на передовій, які можуть бути надзвичайно іти з величезною самопожертвою. Але так само вони можуть бути простими людьми. Кажуть, що на фронті дуже рятує почуття гумору, дуже рятує почуття родини і дуже рятує відчуття, от колись у була така фраза «чуття єдиної родини». Так от, і Карпатська Січ, і дуже багато добровольчих батальйонів, які зараз стали, влилися чи в Нацгвардію, чи в Збройні Сили України, вони так само зберігають оце відчуття братерства, оце відчуття один одного, відчуття великої сім'ї. І в цьому теж є велика сила,
яка дає нам розуміння, що вони на своїй землі. І ви знаєте, от якщо людина здатна відмовитися від всього, що її тримає, і піти боронити свій край, ви знаєте, вона стає вільною і вона стає сильною. І саме наявність великої кількості людей в нашій армії, саме таких мотивованих, небайдужих, навіть без військового досвіду, але з великою силою духу, дає нам впевненість, що все-таки ми переможемо. От, ну і на завершення я хотіла б все-таки ще раз нагадати про історичну спадкоємність поколінь і про те, що нашому поколінню, дай Бог, випала нагода завершити ту боротьбу, яку вели наші предки. От, в нас в Інституті національної пам'яті був такий проєкт, ми знайшли нащадків воїнів УПА, які зараз воюють в рядах чи Збройних сил України, чи в Нацгвардії. От, і завершити нашу зустріч я хочу знайомством іще з одним бійцем Карпатської Січі, Василем Арсеничем, який є нащадком відомого діяча УПА Миколи Арсенича. От така, знаєте, символічна і логічна крапка, що батьки і діди, і прадіди почали боротьбу. Власне, ця боротьба триває вже більше 300 років, але нарешті ми прокидаємося як Фенікс, нарешті ми відчуваємо, хто ми, що ми і чиї ми діти. Нарешті ми побачили в тому, хто називався дуже довго братом, а весь час намагався знищити, ми побачили реально ворога. І саме ці знання, я дуже сподіваюся, дають нам шанс на перемогу. От. Ну і спадковість поколінь. Мене звати Василь Арсенич, я боєць бойової групи «Карпатська Січ». Я є нащадком бійців, воїнів Української повстанської армії. Микола Арсенич – це шеф СБУ НУПА, один із генералів Української повстанської армії і єдиний генерал Служби безпеки УПА. Микола Арсенич – це легендарна особистість. Він фактично створив Службу безпеки ОУН, УПА. Бачимо, що історія так складається, що нам доводиться знову боротися з тим самим ворогом, довершувати ту справу, яку почали ще задовго до нас, почали наші предки. Ми боремося не тільки за незалежність, не тільки за суверенітет, ми боремося за щось глибше, тому що це не просто війна якихось матеріальних цінностей. Це війна духу. Нам знову випадає можливість стояти на грані двох світів і творити нове життя. Борітися, поборемо. Дякую всім, дякую за розмову, дякую добровольцям, які тримають для нас і фронт, і частина вже тримає небо, але дякуємо їм за чин і дякуємо за те, що зберегли Україну і, дасть Бог, збережемо назавжди. Героям слава! Героям слава!